Це відео Національного антикорупційного бюро, на якому, за інформацією відомства, народна депутатка України Людмила Марченко викидає гроші. 11 липня депутатці та її помічниці детективи НАБУ вручили підозру в зловживанні впливом та отриманні хабара $5300. За даними спеціалізованої антикорупційної прокуратури, вони отримали ці гроші за допомогою чоловікові виїхати за кордон. Його дані внесли в систему «Шлях», повідомила прес-секретарка спеціалізованої антикорупційної прокуратури Ольга Постолюк. Дивись, я тобі дав 2,5, ще 2,5 і 300, так? Так, так. 5,300. То ти в п'ятницю коли хочеш виїжджати? Ввечері. Ввечері? Ввечері. Ти би в день їхав. Я призиваю, що субота, неділя. Але то, що субота, неділя, то до кордону немає ніякого цей. 25, 28. Просто черги можуть бути набагато цей. НАБУ також оприлюднило записи розмов народної депутатки з помічницею та помічниці зі заявником. Попередньо цю справу кваліфікують за декількома статтями Кримінального кодексу, максимальне покарання за які – ув'язнення до 8 років, вказано на сторінці НАБУ. Зазначу, 6 липня через оголошення підозри Марченко виключили з партії «Слуга народу». Також обласна організація достроково припинила її повноваження, розповіла голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк.